Я так само хочу звернутися до колеги Андрія Андрійовича Кожем'якіна. У вас буде на комітеті 2043, а вже півроку він лежить. Я сподіваюся, буде розглянутий в середу у вас на 2043а про доступ до публічної інформації. Економіка, колеги, дуже часто залежить і від рівня прозорості, і тому те, що законопроекти пов'язані із відкритістю, вони є так само не менш важливими. У нас, наприклад, вже більше року постанова про відкритість Нацбанку і його рішень 2313 просто не виноситься в зал. Більше року. Кожен тиждень ми його подаємо, кожен тиждень вона ігнорується. Давайте, може, якийсь ми прискоримо все-таки винесення в зал тих рішень, які там вже, я не знаю, хто їх гальмує. Тоді, напевно, треба просто публічно сказати, що ось такої постанови не хоче така-то фракція, конкретно. І вона не дозволяє її виносити в зал. Тому що це просто вже якось смішно, коли комітети вносять щотижня, а рік воно не потрапляє в зал. Я вам тут написала ці законопроекти, Володимир Борисович, прошу звернути увагу. Дякую.